Шановні колеги, шановні першокурсники, щиро вітаю вас з Днем фармацевтичного працівника. Особливе вітання нашим першокурсникам. З початком вас нового навчального року. Повірте, студентські роки стануть для вас найкращими у вашому житті. Я б хотів би вас привітати словами Великого Шевченка, який казав: «Учіться, читайте, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь». Тож, сил вам та наснаги в опануванні важкої і медичної, і фармацевтичної науки. Тож, здобутків і перемог вам, і хай вам щастить в вашому непростому студентському житті.